Вінниччина, село Іванів. Страшна трагедія розігралася ось у цьому будинку. Це зараз тут повно поліцейських. А ще якихось півгодини тому 12-річний хлопчина у гарному настрої повертався додому. Та коли відчинив двері будинку, ледь не зомлів від жаху. Його батьки лежали у калюжах крові, мертвими. Він прийшов до будинку, двері були зсередини зачинені, значить, власним ключем він їх відкрив, зайшовши, побачив, що в коридорному приміщенні лежить його батько, далі в спальній кімнаті знаходиться його мати. У жінки був розпанаханий живіт, а у чоловіка перерізані вени. Тут же правоохоронці знайшли знаряддя вбивства – заточений ніж. Яка ж трагедія розігралася, доки дитина була у школі? Селяни кажуть, подружжя, що прожило разом понад 20 років, часто сварилося. Вони живуть вже декілька років, щось не було порушено. То сходяться, то розходяться. Час від часу після сімейних сварок жінка навіть змушена була перебиратися до батьків. Але й там агресивний чоловік не давав їй спокою. Був конфлікт між ними. Він приїхав машиною легковою на присадину ділянку і запалив віщ. Визивали ми тоді пожежну частину. Я направляв сільської ради комісію. Того дня, підозрюють правоохоронці, між подружжям спалахнув черговий конфлікт, внаслідок якого дитина лишилася круглою сиротою. Під час виникнення суперечки чоловік наніс ножом удари дружині, внаслідок чого вона загинула. В подальшому даний громадянин покінчив життя самогубством. Поліція розслідує подвійне убивство. Слідчі обов'язково перевірять, чи не було когось третього у цій сімейній драмі. Якщо ж не знайдуть, карати за смерть двох людей буде просто нікого. А от як тепер жити 12-річному хлопчику після побаченого та пережитого? З ним працюють психологи.